наповніть свою спальню неймовірною ніжністю та затишком. У цьому вам допоможе нова постільна білизна від преміального бренду La Scala. Простий гармонійний принт додасть вашій спальні свіжості, перенесе вас на запашні ромашкові поля та допоможе відчути подих літа у будь-яку пору року. Полегшений преміальний сатин, з якого пошита постіль, дуже приємний до тіла, має гарну блискучу фактуру, міцний і легкий, добре пропускає повітря, а головне – завжди забезпечує здоровий комфортний сон. Отримайте ще більше ніжності. Купуючи два акційні комплекти з цієї серії, третій ви отримаєте у подарунок.